Усім привіт! Сьогодні в нас цікава тема для роздумів. Ми говоримо про річ, яка не лише вирішує наші проблеми, але іноді створює їх. Те, без чого неможливе наше життя. Гроші. Хто і навіщо їх вигадав? Розповімо я, Софія Баран. Якщо ви думаєте, що валюта – це феномен сучасності, то дуже помиляєтесь. Навіть наші пращури, які ще обробляли землі палками-копачками, думали з точки зору економіки. Щоправда, таких купюр, як зараз, звичайно, що древні люди не мали. Проте вже тоді хтось, наприклад, назбирав більше ягід, хтось полював більше тварин. Але і те потрібно усім. Тому перша валюта, яка була в обігу, це необхідні щоденні речі, які були в надлишку у тої чи іншої сім'ї, і ними просто обмінювались. Саме тому у 7 столітті до нашої ери у Греції та у Лідійському царстві, яке було на території Азії, люди вигадали монети. Щоправда, вони були не такими, як тепер. Гроші були схожі на неохайні шматки металу. Але знаєте, брати з собою в дорогу півцарства, щоб купити нового коня, не дуже зручно. Та на рівні із цими грошима також коштовними були і какао-боби, шматки золота, морські раковини та жіночі коралі. І тільки у 4 столітті до нашої ери в Греції та Китаї почали виготовляти такі монети, які виглядали як сучасні. Вони не змінювали свій вигляд аж до 20 століття нашої ери. Круглі металеві пластини із квадратним отвором всередині. Китай – це країна, яка не лише багата на рис, чай та філософів, але і на винаходи. Ці люди вперше зробили папір і паперові гроші. Саме звідти пішла мода на купюри, які легко перевозити і тримати у гаманці. Відрізнялися вони тільки своєю цінністю і малюнком. Так воно є і досі. В Україні грошова історія теж дуже цікава. Адже перші монети, які використовували наші предки, були грецькими, римськими або ж арабськими. Все залежало від того, звідки прибули купці із Крамом. Аж поки це не набридло одному із київських князів. І він вигадав свою монету – українську, златник та сріблянник. І це був Володимир Великий. Згодом всі його наступники теж карбували монети. Вони були із різними зображеннями, наприклад, із обличчям правителя або ж із ликом святого. Українська гривня, якою ми з вами користуємось, увійшла в обіг не в 1996 році, як всі думають, а ще у далекому 12 столітті. Називалась вона гривна і важила більше, ніж 200 грам. Тобто взяв 5 гривень на булочку і ледве добіг до магазину із кілограмом срібла. Зрештою, після різних історичних перетрубацій на території України гроші змінювались і ставали легшими. Перша українська паперова купюра з'явилась у 1917 році. І це були 100 гривень Української Народної Республіки. На банкноті були зображені славнозвісні атрибути – тризуб, пшениця і всі написи нашою рідною мовою. А це, повірте, на той час було дуже важливо і серйозно. Замість копійок були друковані шаги розміром у поштову марку. Завжди пам'ятайте, що дорожчими є ті речі, які за гроші не купиш. І тоді ваше життя буде значно цікавішим. А з вами була Софія Барин. Па-па!